Все на землі кінцеве і дочасне. Усе, що очі бачать, прийде. Так, воно рідне нам і таке прекрасне, але кінець усьому все прийде. І тільки небо, там кінця немає. Всі задивляються, дорослі і малі, і очі бачать, що є без краю. Єдине нескінченне на землі. Бездонне небо, голубе, чудове, і над тобою ця небесна синь. Запам'ятай, цю істину велику. Двері у небо відкриває Божий син.